Новини в ефірі «Поділля Центр». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю! Головою новоствореного Хмельницького апеляційного суду сьогодні таємним голосуванням обрали Сергія Болотіна. Із 18 суддів 14 віддали за нього голоси. Заступницею голови стала Тетяна Спірідонова. За неї проголосували усі 18 суддів. Сергій Болотін, який головував в апеляційному суді Хмельницької області до його реорганізації, був єдиним кандидатом на цю керівну посаду. Ну, буде неправда, якщо я скажу, що я не хвилювався, безумовно, хвилювався, оскільки це відповідальна посада, довіра колективу. Я попередньо працював декілька місяців на цій посаді, зміг собі зробити вже якісь бачення, тому й погодився за пропозицію колективу на цю посаду. І, безумовно, хвилювання було, воно існує і на даний час. На цьому, каже Сергій Болотін, реформа апеляційного суду завершена. Протягом 2 робочих днів судді не здійснювали правосуддя, а завтра, за словами голови, всі 18 суддів працюватимуть у звичному режимі. Безумовно, скільки справи збираються, це є не наша вина. Ми, як можемо, прискорюємо цей процес, в тому числі і вчора, і сьогодні, цілий день тривають процедури, передбачені законом, яку ми жодним чином не можемо оминути. Однак, я запевняю, ближчим часом ми вийдемо на той рівень, якому працювали, і згодно летіти допущено не буде. Нагадаю, минулої п'ятниці указом президента суддів ліквідованих апеляційних судів перевели працювати до новоствореного Хмельницького апеляційного суду. Бебі-театр створили у Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень». У ньому будуть показувати вистави для глядачів віком від 1,5 до 3,5 років. Для цього упродовж 2 місяців облаштовували глядацьку залу. Кількість місць у ній обмежена. Під час показу вистави гри відбуватиметься взаємодія між акторами та глядачами. Більше про новостворений бебі-театр розповість Ірина Хижа. В Хмельницькому академічному обласному театрі «Ляльок Дивень» створили бебі-театр. Вистави у ньому показуватимуть для глядачів віком від 1,5 до 3,5 років. Вистава-гра, то там може переплітатись декілька сюжетів і навіть якісь фрагменти з відомих казочок. А до них приєднуються ще, вплітаються ігри дитячі на увагу, на все, на таке, що дитину розвиває в такий період його життя. Наше завдання, аби дитина вчилася пізнавати світ і розвиватися. І розвивати моторику своїх ручок і пальчиків, і знаходитися в суспільстві. Саме у цій залі проходитимуть вистави для наймолодших глядачів. Облаштовували її упродовж 2 місяців. Кількість місць тут обмежена. Переглянути виставу зможуть 15 малюків з батьками. Лідія Місюренко каже, головне у виставі бебі-театру – взаємодія між акторами і глядачами. Дія спочатку відбувається на екрані, а потім все те, що було за екраном, воно оживає і виходить до діток. Кожен малюк отримує таку мушку і може жабку нагодувати. Коли жабка підходить, відкриває ротика, то дітки її годують мушками. Ось, а вона дякує. У виставі «Бебі-театру» беруть участь 3 актори. Серед них Олександр Заєць. Каже, за 22 роки професійної діяльності з такими глядачами працюватиме вперше. Тут потрібно відчувати, тут треба бачити дитину, тому що дитинка, які 1,5 року, і 3 роки – це зовсім 2 різних дитини. Це не, ну, одна ж та сама дитина, яка може бути, прийде через місяць, і вона вже це все буде бачити зовсім по-іншому. Тому це вистава, яка... Ну, жива. Дивишся на дитину і видно по очах, як, чи можна підійти ближче до дитини, чи не потрібно, чи хай ця дитина через півчаса вона війде в нашу виставу, чи вона вже прийшла і вона вже в нашій виставі. Це просто особистий підхід до кожної дитини. Хмельничанка Ольга Романішина має сина. Зараз йому 1 рік і 9 місяців. Каже, що ідея створення бебі-театру їй до вподоби. Це дуже чудово, це буде розвивати нашу дитинку, вона буде вчитися швидше говорити, спілкуватися з дітками, тішитися ляльковій виставі. Прем'єрний показ вистави «Бебі-театру» відбудеться 6 жовтня. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини «Поділля Центр».
Сьогодні до 18-ї години вулицею Зарічанською обласного центру не курсуватимуть тролейбуси. Про це повідомив начальник управління житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради Василь Новачок. За його словами, буде знеструмлено повітряно-контактну мережу через влаштування асфальтно-бетонного покриття на проїжджій частині перехрестя вулиць Свободи і Зарічанської. Анімаційну студію відкриють у листопаді у Хмельницькому в рамках проєкту міської ради «Громадська ініціатива». Очолить її хмельничанин Вадим Подзігун. Пластиліновою анімацією він займається упродовж 3 років. Розповідає, вирішив організувати лабораторію, де можна експериментувати і створювати мультфільми. Із хмельницьким мультиплікатором спілкувалась моя колега Ірина Хижа. Вона розповість більше. Хмельничанин Вадим Подзігун – мультиплікатор. Створенням пластилінової анімації займається упродовж 3 років. За цей час він був керівником гуртка у Хмельницькій дитячій школі образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва, де навчав дітей ліпити з пластиліну. Після університету я потрапив на анімаційну студію. Мені вдалося там попрацювати художником-декоратором. Я просто ліпив якісь персонажики і також була можливість проявити себе, спробувати анімувати персонажів, трошки монтажу. Коли я вже повернувся у Хмельницький, я шукав чим зайнятися і вирішив, що це тема, якою я хотів зайнятися давно, і вже ось продовжую нею займатися. Попрацювали рік в художній школі, мені сподобався особистий результат, той, що діти показували. Ось минулого року я просто робив гурток з дітьми. Вадим Подзігун розповідає, для створення пластилінової анімації потрібно придумати сценарій історії, після чого її треба графічно розписати. Повинна бути розкадровка, ви просто сідаєте і цю історію розписуєте по кадрам. А потім вже відповідно до розкадровки створюєте художні рішення, тобто розробляєте персонажів, як вони будуть виглядати, ось як вони будуть рухатись. Наступний етап роботи – це створення героїв з пластиліну. Лише після чого можна приступити до фотографування. Камера нерухомо з'єднана з комп'ютером, на якому встановлені усі необхідні налаштування для створення світлин. Мінімум хоча б 12 кадрів потрібно зробити в секунду. Це залежить від руху, який ви робите, який ви хочете зробити рух. Якщо рух більш якийсь детальний, можливо, якщо це танець, або треба показати складний якийсь, тоді треба по кадру знімати. І тоді вже потрібно 24 кадри в секунду. Після підготовки світлин Вадим Подзігун монтує окремі сцени, з яких згодом створює мультфільм. Все це потім в комп'ютерній програмі там чиститься, якщо потрібно, склеюється докупи, ось накладається на все це музика, звук, голос і виходить фільм. Свій анімаційний фільм «Рідне місто Хмельницький» Вадим Подзігун презентував цього року на відкритому конкурсі іміджового відео про місто, де отримав 1-е місце. Над його створенням він працював разом зі своїми учнями упродовж 2 років. Частина дітей ось в рамках класу пластилінової анімації створювала персонажів. Основну роботу, напевно, що ось робив я і Майя Колесникова, це ось дівчина, яка мені допомагала, студентка педакадемії. І допомагав нам озвучувати Руслан Юшкевич. Цього року Вадим Подзігун виграв проект Хмельницької міської ради «Громадська ініціатива». У листопаді на вулиці Проскурівського підпілля 71 під його керівництвом функціонуватиме анімаційна студія. Ось у нас була частина обладнання. Ось і це наш внесок, це камера, це комп'ютери. Ось і ще так само в рамках цього проекту ми хочемо створити штатив, ще один комп'ютер, камеру, щоб це вже можна було знімати. 2 камери, щоб це було більш професійно, тобто щоб було кілька локацій, можна було знімати одразу, і до зйомки вже було одразу 2 людей залучено. Вадим Подзігун каже, для роботи у студії запрошуватиме людей, які вміють працювати з анімацією, і тих, хто хоче цього навчитися. Ірина Хижа, Іван Мовчан, новини Поділля, Центр. Тенісний стіл вагою 1900 кілограмів встановили у парку імені Михайла Чекмана у Хмельницькому. Він 6-й за рахунком. За словами директора Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання Олексія Янчука, до 15 жовтня в обласному центрі встановлять ще 4 столи. Наразі це 6-й стіл з 10 запланованих. Встановлені перші були 2 в парку імені Івана Франка, 1 в сквері Шевченка. Наступний встановили Страксіновське шосе 8, підлітковий клуб «Мустанг». 5-й стіл був встановлений в прибудинковій території Курчатова 2. І це 6-й стіл в парку імені Чекмана.
За словами Олексія Янчука, тенісні столи ще планують встановити на вулицях Прибузькій, Чкалова та Перемоги. Більше про антивандальні тенісні столи розповість Михайло Жила у підсумковому випуску новин о 19-й. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось!